ближче до куліси, так як ти стояла, правіше, да. Режисер-постановник Артемій Аніщенко перед виступом дає останні настанови акторам. Вони виступають на львівській сцені вперше, тож майстерність відточують до деталей, адже, кажуть, львівська публіка вибаглива на культурні події. І будьте розумними акторами, ловіть світло. Старайтеся, щоб вас було видно. Львів для нас була досить така дуже нами очікувана поїздка, ми її дуже чекали, дуже хотіли сюди потрапити і насправді дуже хвилюючий сьогодні день. Приїхали актори із невеличкого містечка Прилука Чернігівської області. Їхньому колективу, який зветься «Наш Новий театр», понад 10 років. Одна із родзинок у репертуарі – постановка реінкарнації Тараса. Спектакль «Ритуал» з'явився ще у 2014 році, в розпал Революції Гідності. В його основу покладено різні твори Шевченка – від відомої «Катерини» та «Кавказу» до маловідомих широкому колу читачів поезії. Але, мабуть, сама вчила! Катерина! До прикладу, Катерину у театрі інтерпретували по-своєму. Героїня тут не одна. У нас Катерина розділена на маленькі шматочки. Кожна дівчинка може пережити долю будь-якої Катерини, бо саме так на той час ніхто не вибирав, стати їй Катериною чи ні. Коли ти намагаєшся донести це глядачу, оцю всю біль, оце все страждання, то, напевно, тоді він зрозуміє, що справді там треба замислитись над якимись моральними цінностями. Ще одна цікава річ. За режисерським задумом актори на сцені одягнені у чорне вбрання. Жодних яскравих костюмів та вишиванок. Неважливо, який костюм, якої епохи вдягнути, важлива суть Шевченкового слова. У нас вишиванка є, але вона з'являється в кінці вистави, після фрагменту, присвяченого Героям Небесної Сотні. Це сцена, яку ми визначаємо, де народження нації. Виставу за творами Кобзаря за останні 3 роки неодноразово показували у Прилуках, Києві та Чернігові. Вона навіть перемагала на різноманітних фестивалях театрального мистецтва. Втім, актори, котрі грають у спектаклі ще від самих початків, зізнаються, вона не втратить своєї актуальності ще багато років. Ситуація в країні змінюється, але все одно, коли ти приходиш, ти згадуєш початок, саму основу, як ти це робив. І тому вона завжди болить однаково. До слова, покажуть виставу сьогодні у театрі імені Лесі Українки. Після Львова спектакль актори повезуть до столиці, де презентують його 21 травня. Мар'яна Оленська, Олег Возний, «Правда наживо», телеканал НТА.